Вітчизняний баскетбольний рай. Саме так можна назвати це місто на карті України. Судіть самі. Розташоване воно на морському узбережжі. Кожен 15-й його мешканець – баскетбольний вболівальник. Саме тут збудовано найкращий спортивний комплекс України. Сьогодні журнал Суперліги покаже вам майже рай, у якому живуть і тренуються гравці бронзового призера України останніх 5 років – Южненського Хіміка. Здравствуйте, дорогі любителі баскетболу. Раді привітати вас в нашому залі спортивного комплексу «Олімп». Це зал, в якому працює і виступає баскетбольний клуб «Хімік». Добро пожаловать! Олімп – найбільша гордість мешканців і керівників міста. Його будівництво розпочали у 2000-му, а за 4 роки баскетбольний клуб «Хімік» провів тут свій перший матч. Наразі тут є все – від ультрасучасного залу на 2,5 тисячі глядачів до релаксаційних зон. Ну і зараз, мабуть, не потрібно ніяких коментарів. Це місце, де ми можемо прийти, в основному гравці, прийти, розслабитися і, як сказати, відійти від важких ігор, від важких тренувань. Основное наше рабочее место по утрам в основном – это тренажерный зал. Мы начинаем тренировки отсюда, затем идем в баскетбольный зал. Сейчас мы заходим в зал, в котором практически живет наша команда. Сейчас на данный момент зал заполняется порядка 70%, но это, конечно же, зависит от выступления команды, от уровня в соревнованиях, в котором мы участвуем. Сейчас чемпионат Украины настолько интересный, настолько непредсказуемый, что практически на все игры люди ходят. Щоправда, у поточному сезоні потішити глядачів ефектною грою та яскравими перемогами «Хіміку» вдається нечасто. У 15 матчах Суперліги підопічні Дмитра Базилевського здобули лише 8 перемог і наразі посідають шосту сходинку турнірної таблиці. Невдалим видався для «Хіміка» і євросезон. У Кубку виклику він і взагалі здобув лише одну перемогу, здолавши Страсбург. До речі, ця звитяга для южненців поки що є останнім домашнім тріумфом. Більш ніж 2 місяці «Хімік» не може перемогти в рідних стінах. Отут гравці «Хіміка» розробляють план битви на гру, переодягаються, спілкуються, а іноді просто читають свіжу пресу і потроху вивчають українську. Як, наприклад, Даррел Мітчелл та Лавел Бланшар. Цей американський дует є головною бойовою силою южненців у поточному сезоні. Це вже мій 4-й сезон в Європі. Я грав у Туреччині, на Кіпрі, проте тут умови найкращі. Тут є все, що потрібно, аби грати і показувати результат. Вболівальники дуже нас підтримують. Щоправда, до української зими луїзіанець виявився не готовий. Тут холодно, дуже холодно, я не очікував. Для мене спочатку це було дуже важко, проте зараз я вже звик. Коли виходжу на вулицю, одягаю все, що є. Наразі у складі «Хіміка» грає 4 легіонери. Американці Даррел Мітчелл та Лавел Бланшар, чорногорець Іван Кольєвіч, литовцем за паспортом є і Едгарас Желіоніс. Щоправда, його в команді не вважають легіонером, адже він вихованець місцевої баскетбольної школи, яка, до речі, вважається однією з найкращих в Україні. Минулого літа відразу 3 вихованці «Хіміка» допомагали головній збірній країни зберегти прописку в елітному європейському дивізіоні «А». Це Сергій Попов, Олександр Кольченко та Андрій Агафонов. У нас школа достатньо молода. Но за короткое время мы действительно сумели организовать достаточно серьезную широкую сеть привлечения работы с детьми. И на сегодня где-то около 550-540-550 детей вместе с командой Суперлиги, общая численность, занимающаяся баскетболом в «Хімік». Южный сегодня при всем том, что где-то в районе 27 тысяч населения города, мы имеем так на душу населения больше всего мастеров спорта и занимающихся спортом, это однозначно. А деяким фанам Южного випадає нагода продемонструвати свої спортивно-хореографічні здібності на центральній арені міста та ще й під час гри улюбленої команди.